Вітаю всіх, хто завітав на мій рукодільний канал Волошкова нитка. Мене звати Олександра і я знімаю це осіннє відео для вас. Сьогодні будемо говорити про фініші деякі невеличкі процеси, які я вже завершила, а також про процеси, які я зараз вишиваю. А в основному це відео буде присвячене осені, а саме планам на осінь. І покажу вам, як у мене оформився рукодільний куточок в осінню тематику, чим я прикрасила його. Можливо, вам ці ідеї теж сподобаються. І також покажу невеличкі придбання, які я зробила. Хтось може подумати, що дуже всього багато у відео. Я вирішила зміксувати, чому би ні. Всього потрошку, для того, щоб ви надихнулися. Можливо, б якісь ви ідеї теж використали в своїй творчості. Адже зараз осінь і час творити, налаштовуватись на позитив. Отже, хочу сказати, що осінь – це така пора, яка дуже мені імпонує, і яка це друга частинка мене, можна так сказати, тому що восени я стаю тією частинкою себе, яка розслабляється, яка є справжньою, яка нікуди не поспішає. Знаєте, так літо динамічно промайнуло, весна теж, так, а восени хочеться якось так розслабитись, не поспішати, насолоджуватися порою, як листячко опадає, як змінює барви. І хочеться затишку, тепла, комфорту, і хочеться свою домівку прикрашати і створювати такий затишок. І це все можна робити завдяки нашому хобі теж, так, вишиваючи якісь затишні сюжети. І тому буду ділитися з вами своїм настроєм, своїми емоціями, своїми ідеями, а вже вам вирішувати, застосовувати їх в своєму житті, в своєму творчості, це вже вам вирішувати. Так, отже, давайте поглянемо з вами. Отже, спочатку прикрасимо наш кадр, щоб у нас було дуже красиво, щоб ми могли насолоджуватися. В кадрі в нас з'являється ось такий кошик з в'язаними гарбузиками. Ці гарбузики я купувала протягом минулого року, позаминулого. Це все зв'язане власноруч Танією, My Green Button. Всі її знають, всі знають канал Тані. І, знаєте, дуже сподобались. У мене це ще не всі, ще є менші. Вони стоять, як гольнички прикрашають. Дуже приємні на дотик, пухкенькі, ще таких кольорів. І зроблені золотими ручками Тані. Дуже мені подобаються її гарбузики. Оце мені нагадує яблучко. Так? Це я придбала десь пару років назад. І ось в такому кошику я вирішила, що вони будуть прикрашати мій робочий куточок. Знаєте, всі інші гарбузики я не сприймаю, мені більше подобаються такі текстильні. Отже, в кадрі у нас з'являються гарбузятка. Ще ви можете бачити, ось тут у мене є два таких величеньких гарбузики. Це мені Олічка з Волині, Нововолинська, Йолка Федорчук. Так, я залишу посилання. Оля вже багато років в'яже мені всі мої забаганки, які я захочу. Так, і ось ця, до речі, серветочка, ви можете подивитися зараз. Яка прикрашає мій робочий стіл, це теж в'язана робота Олі. І колись вона в'язала такі гарбузики, і я не могла пройти, дівчата, повз. Отже, ці гарбузики так само будуть прикрашати наш куточок. Так, ось тут будуть. Так, ще хочу показати ось такий гарбузик. Він підкрашає моє підвіконня. Це прислала мені моя подружка з Польщі, Оля.
Тож ми теж його сюди поставимо, щоб було затишно. Ще вчора я ходила, ні, це пізніше. Ще покажу вам ось такий гарбузик з виставки Handmade Expo. Так, такий він приємний теж на дотик. Я вважаю, що гарбузиків теж багато не буває, їх можна теж як гольнички використовувати. Це як забажаєте. І кажу, що вчора я ходила в Сінсей, і там справжній гарбузовий бум. Все, що хочеш, від чашок до текстилю, від підсвічників, подушок, ну, все, що хочеш. Всі знають, хто був в Сінсей, тому що я буду розказувати, так? І я придбала ось такий ніжний помаранчевий підсвічник. Він ще був в білому кольорі, але я взяла саме в такому натуральному. Чи буду я його запалювати, ставити сюди свічку, не знаю. Можливо, навряд чи, але він у мене буде як декор. Так, вибачайте, трошки забуваю слова, так спішу вам все розказати, показати. І ще в мене є ось такий гарбузик, це я придбала в магазині, зараз дайте згадаю, його вже немає, на жаль, це розпродувалися гарбузики, дівчинка в'язала в Handmade, в магазині Handmade на метро Дарниця. Його вже, на жаль, немає, він закритий. То ось таке гарбузова краса у мене на столі. Так, і далі. Отже, з прикрашенням робочого столу ми з вами максимально справилися. Тепер хочу показати вам, в минулому відео я казала, що я маю завершити ось цей процес, так, від Cozy Crossage Уляни Яковлєвої, це затишна хатинка з соняшником. І я собі поставила за мету, щоб до кінця тижня закінчити цю роботу. І, дівчата, я справилася. Зараз покажу вам результат. Вона вже в мене на підставочці. Так, зараз фокус буде у нас. Взагалі, дуже легка, проста робота, дуже затишна, в таких теплих кольорах, з гудзиками, так, ось цей з полімерної глини. І бекстіч, так, я його не люблю, але я справилася, я себе змушую виконувати бекстіч. Хтось мені казав, що щоб легше було пережити бекстіч, його треба в ході роботи робити. Я ще так не пробувала, планую зробити колись так. Ну, поки що я стандартно вишила, я люблю більш так організовано, вишила певні кольори і бекстіч залишаю на кінець. Ось тут ви можете бачити, я не зразу побачила, ось фрузелочки, так, на заборчику. В принципі, їх можна накрутити або можна бісерком замінити, хто як бажає. Я їх накрутила, розилки мені не складно крутити. Тому ось так. Так, ще хочу вам показати, візьму зараз свої ножички, свою помилочку. Ось тут, у віконечку, ви можете бачити, ось о. Так, мала бути тут коричнева рама, а в мене я наплутала, поспішила і зашила вже блакитним. Ну, дівчат, я не стала вже розпорювати, не стала нічого змінювати, а тим паче накладати кольори. Ну, думаю, ну, хай буде, так задумано, так рамка, може, вицвіла. В принципі, не суттєво, ця робота залишається в мене, не йде на подарунок. Я не кажу, що я якби роблю неакуратно, чи закриваю очі на якісь недоліки, ну тут просто, ну, дійсно, дуже маленька плямочка, вона в цілій картині непомітна. Тому я вже не стала нічого виправляти. Дійсно, якби там була більш помітна або більша територія, так, зашиву, то, можливо, б я б і виправила. А так, нехай залишається як є. Ну, подивіться, якщо не придивлятися, то його майже і не помітно.
Так, отже, така хатинка. Фетр я не пришила, планую це зробити. Не хочу відкладати на потім. Клей я вже маю, вже майже всі свої роботи підклеїла. Там залишилось декілька. Отже, тепер у мене таких недоробочок буде менше. Стоїть, прикрашає моє підвіконня. Ой. От, в кадрі теж буде у нас ця хатинка. Зараз ми тут трошки наведемо порядок, щоб було вам гарно споглядати це все. Так, що б я ще вам показала? В принципі, це все з мого фінішу. Скромно, але воно закінчене. Ще хочу сказати, що в мене зараз в роботі. Мене не покидає Марічка. І в минулому відео я розказувала про дерев'яні і акрилову заготівки, що я планую деякі з мотивів Марічки вишити на дерев'яній заготівці. І я зараз якраз в процесі. Отже, я вишиваю зараз, не дивлячись на те, що осінь, вишиваю зараз ось такий маяк на дерев'яній заготівці. Хочу вам показати, як то воно виглядає. Отже, зараз фокус зробиться. Так, треба дивитися на це здалеку, тому що зливається. Ну, ось це півпроцесу, який у мене вийшло. Це десь тиждень роботи. І так, я могла би швидше, але я не поспішаю. Мені не вистачило ось цього кольору найсвітлішого, ось в цих місцях. Так, ось тут. Ось тут не вистачило, тому що ви розумієте, що заготівка вимагає трошки більше ниточок, ніж оригінальна, так? Вона трошки більша за сантиметрами. Тому мені не вистачило, і я спитала у виробників, який то номер, і перевела з Анкору в DMC і знайшла цю ниточку. Зараз скажу вам. Це 775 номер. Добре, що вона в мене була. Так, і я вже зашию те, що мені не вистачало, зашию цим номером. От, і піду далі відшивати. Хочу сказати, що на заготівці з дерева процес дуже швидко летить. Я не рахую так скрупульозно хрестики, як на канві. Хоча на Аїді теж швидко, там вже все розмічено. Так. Ну, побачимо, що вийде. Але робота мені дуже подобається, як вона вимальовується. Отже, такий процес, ще пару днів, пару вечорів посидіти, і буде ось така морська краса. Мушу його дошити, не дивлячись на те, що зараз у нас вже осінь, але це так поставила собі такий план. Так. Отже, це все з моїх фінішів і все з моїх процесів. Зараз з вами переходимо до моїх планів вишивальних на осінь. Не перемикайтеся. Повертаємося до планів на осінь. Так. Хочу сказати, що деякі процеси зо мною переходять з весни на літо і з літа на осінь. Але в основному те, що я хочу сказати, те, що я запланувала влітку вишити, я вишила. Ну, можливо, колись зніму ще про це відео, але це не точно, бо, знаєте, це все згадати трошки тяжкувато. Ну, хто дивиться мої відео постійно, той зрозуміє, що я вишила, да, а що переходить зі мною далі. Отже, так як я дуже полюбила цього року Марічку. Ви можете бачити, що майже в кожному відео я розказую, показую, купую. І, знаєте, не можу зупинитися, наскільки вона мені полюбилася, настільки вона мені зайшла, як то кажуть, що я просто всі набори, які в мене є,
я не можу їх залишити на наступний рік. Можливо, деякі я завершу, так, які не сильно мені так заходять, або щоб розтягнути задоволення, я, можливо, їх і залишу на наступний рік, щоб так було чим розпочати сезон. Але в основному я планую Марічку, як то кажуть, дожати ці осени. В принципі, в мене таких, знаєте, сильно осінніх планів немає. Геловін я не вишиваю, мені ця тематика взагалі не близька. Я нічого не маю проти тих, хто вишиває. Це у кожного своя думка, у кожного свої вподобання, і тут не можна критикувати когось, але мені таке не подобається, і такого в мене в вишивці немає. Але осінні сюжети я дуже люблю. Люблю гарбузики, осінні квіти, осінні сюжети, знаєте, пейзажі. І от саме в Марічці воно є. І тому я не можу його залишати на потім. Отже, беру купу Марічки і несу вам в кадр. Так, зараз про це поговоримо. Нехай трошечки полежить, я покажу вам те, що в мене є, те, що б я хотіла вишити в цьому році, обов'язково до кінця року. Це так, це ось така стопочка в мене. Тут не осіннє, тут більше літнього такого. Зараз ми з вами переглянемо. Так, знову ж таки, Марічка. Я би цей будиночок, можливо, перенесла на наступний рік. Він не настільки мене тягне до нього, що прямо зараз сідати і дошивати. Отже, це може бути на наступний рік. Також ця травичка, ця чайка теж. Хоча я думала її зараз вишити, не знаю. Але оця дівчинка, вона переходить поки що до обов'язкових вишиванок цього року. Так. І ось такі в мене є два процеси. Італійське літо. Я просто закохана. Ніяк не можу розпочати. Це вишивка на дереві. Ніяк не можу розпочати вишити ці лимони. Щось мене весь час відволікає. По-перше, тому що це вишивка на дереві. Вона швиденько піде, вишиться. Просто, що я кажу, що я застрягла на Марічці і не можу ніяк, як то кажуть, переключитися. І дуже б хотіла цю чапельку вишити, цю затоку. Я її придбала нещодавно і дуже кортить. Знаєте, тут такі дуже заспокійливі зелені кольори, і мені цього зараз в житті не вистачає. Вірю, що мене зможе заспокоїти осінь, так, після всіх подій, які в нас трапляються в країні, та і в житті кожного. І ці кольори просто мене полонили і дуже хочеться, щоб вони потішили око. Отже, ці два процеси – це до обов'язкового вишивання. Так. А зараз покажу те, що має дошитися обов'язково. Так, ось, дівчата, дивимося. Оце має з Марічки дошитися обов'язково. Ось тут в мене є схема, верніше не схема, а заготівка. Вже акрилова, не дерев'яна, тому я обов'язково мушу спробувати, затестувати, вам показати, розказати. Тому це не відкладається на потім, це обов'язково шиється, можливо, навіть після цього маячка. І ще є Марічка з велосипедом, але я її поки що не придбала, ніде немає на сайті, я буду полювати. Тому що з велосипедом теж мені хочеться дошити. І ось ця дівчина, перепрошую, багато говорю. І ця дівчинка з лавандою теж, вона мені так трохи нагадує мені і мої мрії. Хочеться мені теж так само в лавандовому полі сфотографуватися. Тому я теж її хочу швидесенько вишити, хоча зараз і не сезон лаванди. Ці дві роботи, вони переходять зі мною в осінь, як і ось ці дві великих. Це ж все таке
побачу, розумієте? Це як настрій і як час. Ну, а тепер сугубо осінні процеси. Так, ось ця красуня. Осінній парк. Це буде в моїх обов'язкових осінніх процесах. Далі осінній будиночок. Я вже ділилася. Далі ось така прекрасна золота осінь. Нагадує наш парк в Києві. Парк Перемоги. Далі ось цей олень. Дуже класний теж. Так мені щось нагадує, це листопад місяць. Так. Далі ось така закладинка від Kingdom of Handmade. І я підозрюю, дівчата, що вона буде вишиватися першою. А вже потім набори Марічки, тому що мені треба перепочити. І хочеться пластика якогось такого. Ну, гарбузового настрою хочеться. Так. Ну, і ще маю в запасах ось таку вже в декілька років в мене кочує ця схемка від Just None. Вже роки 2 чи 3 кочує з сезону до сезону, з осені в осені. Я так, знаєте, похапцем її придбала, бо тут є гарбузики, бо тут є класні поєднання кольорів, фіолетовий з оранжевим. Але в мене до неї немає основи. І оце я так... А тут, я думала, знаєте, я ще не дуже тоді, коли купувала спак бісерії, коли купувала, не дуже була обізнана, що Just None продає тільки схемки з паками, а тканинки, нитки треба підбирати. Це трошки мене так осадило. І мені простіше наборчиком купити, мені трошки ліньки підбирати це все. І тому вона, можливо, із-за цього лежить і ніяк не вишиться. Хоча я бачила у відшивах, у дівчат дуже гарно, це може бути як гольничка або якась така маленька мініатюрна картинка. Я так відчуваю, що так в мене руки не дійдуть до неї. Хоча вона гарна. Просто дивіться, скільки в мене процесів і тут. Я Just None люблю, просто що воно трошечки зараз не в тему моєї Марічки і всього цього. Так. Отже, всього вам показувала. Це ще не все. Скажіть мені, будь ласка, як вам ці всі мої задуми, як вам взагалі все, що ви бачите на столі, подобається, що сподобалось найбільше. Чекаю вас в коментарях, чекаю ваші коментарі, вподобайки, підписуйтесь. І ми з вами продовжуємо далі. Так, отже, я вам покажу ще одне придбання, яке стосується організації мого робочого куточку. Як я тут все оформила, разом з вами зараз оформимо, але оце все треба буде придбати. Тому пару хвилиночок ми зараз це все заберемо і разом з вами зробимо дещо. Так. Зараз. Так, отже, покажу вам дещо, що я придбала в Сінсей. Зараз, дівчата. І як я хочу її оформити. Так. Отже, перед вами ось такий органайзер. Я так розумію, що це бамбукове дерево. Ось воно таке тут скошене. Це дуже якісне. І я не могла пройти повз. Думаю, придбаю. Взагалі це, ось тут ще ящичок відкривається. Я вже тут, бачите, понакладала всього. Взагалі це органайзер для косметики. Але так як я не дуже косметикою захоплююсь, хоча я її теж маю і люблю, і в мене її багато. Так, щоб прямо ж горіти, як від вишивки, то я так не горю. І я подумала, чому б не зробити
ось такий органайзер не взяти. Воно, в принципі, все натуральне, все класно, ніде нічого не сатається. І я маю ось такі речі, які ми можемо сюди гарненько понакладати. Ну, це такий, знаєте, я подумала, органайзер першої необхідності, ну, для вишивальниці, щоб я використала, щоб я сюди поклала те, що було під рукою, так? Ну, перше, це будуть ножички. Ось такі в мене є класні, красиві. Я б сюди поставила ножички. Далі, так як зараз у нас сезон, взагалі напишіть мені, так, в мене думки скачуть, ну я вже скажу, напишіть, як вам цей органайзер, чи сподобався, якби ви його використали, щоб ви туди ще поставили. Можливо, цікаві ідеї, мені цікаво теж почути. Так, і так як у нас зараз осінь, я б хотіла прикрасити гольничками. Ось у мене, я ж кажу, такі є гольнички-гарбузики від Тані. Це продовження тієї серії, що я вам показувала. Так, красунчики такі. І мені дуже так вони подобаються. І це тут я виставила свої найулюбленіші піни від Іри Хобі-Бі. Не всі скляні, дуже якісні. Хто знайомий з Іриними пінами, той зрозуміє, про що йдеться. Так, отже, я б поставила сюди цю, так би мовити, гольничку, а другу поруч би. Ось. Тут вона трошки вільніше себе відчуває. Так, ну, яка ж вишивальниця без сантиметру, так? І я вибрала ось такий сажу, сантиметр. І його не хочеться ховати, а хочеться показувати, тому він ось тут красуватиметься біля оцієї гольнички. Так, далі, що нам треба? Тут у мене зберігаються вишивальні голочки. Дуже мені подобається це старовинне, воно ще з мого дитинства. Подружка мені надіслала болгарське масло. І, звісно, там немає вже ніякого масла, але запах ще досі є. Тут зберігаються гольнички, якими я користуюсь. Так, вони теж мені потрібні. Отже, вони йдуть сюди, цей відсік подалі. Ну, і цю красу я теж не можу нікуди подіти, не дивлячись на те, що зараз не весняний сезон. Але я придумала ось так сюди поставити. Ну, щось мені так, знаєте, гарно виглядає, чому б і ні. І ще, дівчата, в мене залишилися 3 гольнички. Ця гольничка теж зроблена ручками Тані Green Button, дуже вона мені подобається. Із клаптиків. Колись Таня розказувала на своєму відеоканалі, як вона робила ці клаптики. І, знаєте, ну, для мене велика честь була придбати таку гольничку, і це її знаменитий гудзик зелений. Тому ця гольничка в мене йде сюди. Зараз. Ось так. Буде тут стояти. Потім ще ось така зроблена теж власними руками від Віки. Теж Home. Знаєте, теж вони так гармоніює з оцією гольничкою і цією. Тобто я бачу, що 3 кольори, вони гармоніюють між собою. А ось це все з дерева і по кольоровій гамі теж гармоніює. Тобто немає візуального шуму. Знаєте, для мене теж дуже важливо, коли я створюю в інтер'єрі, в організації свого робочого куточку, щоб не було візуального шуму забагато. Тоді просто деталі губляться, ну і немає того затишку. Ну і у мене ще є ось така гольничка, так, від дівчинки Able Hands. Колись я замовляла, вона теж шита з клаптиків, залишків тканиночок, і я не могла пройти, тому що вона в таких кольорах. То, я не знаю, вона трошечки, можливо, тут зайва. Ну, поки що в мене тільки така гольничка, можливо, я ще сюди буду вставляти гольнички. Ну, поки що ця красунечка йде сюди, а там ми вже розберемося. Ви можете сказати, що дуже багато гольничок. Ну так, погоджуся, але вони
Вони класно виглядають поки що між собою. Це моя єдина причина, чому я їх поки що поставила. А там буде все це регулюватися в процесі того, як я буду вишивати, як я буду компонувати, тому що все в процесі змінюється. Отже, ось такий органайзер. Дівчата, в мене вийшов. Так, скажіть вам, чи вам заходить, чи ні? Мені подобається. Я ж кажу, можливо, з часом щось я поміняю, щось додам, щось заберу, але в цілому поки що мене таке влаштовує. Ще в мене є ось така вишивка від Чарівна країна, це вона зовсім осіння. Я відрізала їй з верхню частину. Ну, вона мені зайва, мені хочеться бачити цих пташечок. Теж би думала кудись би так втулити, але поки що не придумала. То вона лежить у мене ось там зверху на столі. Ну що ж, давайте тоді поставимо гарненько все на свої місця. Цей квадратик ми поки що, я його ще не заповнювала, якось зроблю. Так, ну, ні, це буде негарно. Значить, я її ставлю ось сюди. Є якраз місце. Падає. О, щоб не дуже так наляпано було. Так, чи вам видно? Цю красу ми переставимо. Так, ну, якось так. Якось так, дівчата. Склали ми органайзер. Отже, це все, що я вам хотіла показати, розказати. Зараз зніму відео більш детально, щоб ви могли подивитися. Чекаю вас в коментарях, що ви скажете про мої фініші, процеси, про мої плани, про мій органайзер, чи вам сподобалося, і взагалі, як би ви оформили. Пишіть, мені цікава ваша думка. Дякую, що ви були зі мною. Гарного вам тижня, початку тижня. Забула сказати на початку відео, що дійсно що розпочався тиждень. Тому я бажаю всім гарного понеділка, робочого тижня, продуктивного, щоб у вас все добре вдавалося. А ми з вами будемо продовжувати працювати, вишивати, надихатися і створювати красу та затишок. Отже, до наступних зустрічей. Бувайте! Па-па!